Ксенія цього року закінчує школу. В планах у дівчини стати відомим журналістом. Для вступу на журфак вирішила обрати ЗНО з історії України. Говорить, де як не в музеї можна гарно підготуватися до іспиту. Прийшла сьогодні до музею, тому що в мене скоро іспит з історії України, і я хотіла би здати його відмінно. І також мені цікаво знати про історію своєї країни, з чого все починалося. Вперше на історичній екскурсії і старшокласниця Марта. Дівчина розповідає, вирішила відвідати музей, бо засвоїти матеріал легше, коли безпосередньо в нього занурюєшся. Традиційне навчання – це просто лекції та якісь записи у зошиті. Проте я вважаю, що прийти і побачити – це дуже добре запам'ятовується. І для того, що це дуже цікаво, і ми не тільки слухаємо, ми ще й відповідаємо, тобто ми запам'ятовуємо відразу, не потім заучуємо, а зараз. Працівники музею запевняють, такий навчальний екскурс буде цікавий та корисний не лише для 11-класників, а й для всіх, хто цікавиться історією України. Наш проєкт, він покликаний систематизувати у дитини всі знання, які в неї є, і також вона може вже якось дивитися на ті, можливо, прогалини, які в неї зараз є у її баченні історії цілісної, і звернути на них увагу. Як розповідає авторка проєкту, таким повчальним екскурсіям майже 2 роки. За цей час їх відвідали кілька десятків учнівських груп. Світлана запевняє, у музею гарна база для засвоєння навчального матеріалу. Передбачає таку серію екскурсійну підготовки, де у нас перші екскурсії школярі мають змогу прослухати матеріал від найдавніших часів до 1917 року. А наприкінці цієї екскурсії спеціальний майстер-клас, де наші співробітники показують, які є такі своєрідні лайфхаки, як краще проходити тести. Адже завжди є якісь певні хитрощі, методики, які допомагають знайти правильну відповідь. Такі екскурсії тривають по 1,5 години. Їх можна відвідувати групами до 15 людей. Христина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».